Слава Україні! Хочу пояснити, чого нас не було декілька днів. Насправді, ми з гуманітарною місією їздили до міста Чернігіва допомогти сьогодні фактично оточеному місту. І, ви знаєте, 26 березня, тобто вчора, відбулися ті події, про які я вам розкажу. Ми були обстріляні ворогом, який обстріляв нашу машину. Слава Богу, всі живі. Є декілька наших хлопців, які є поранені. Але хочу сьогодні особливо подякувати нашому Андрію, нашому водію, який доклав максимум професіоналізму і свого вмілості, що, в принципі, ми відбули так легко. Насправді, обстріл був майже перед самим Чернігівом, перед переправою, там, де був обстріляний фактично журналіст 1+1 Цеплієнко, який теж був поранений. Ми старалися передати зв'язок, спеціальний зв'язок, і також іншу гуманітарну допомогу. Але хочу також подякувати нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, які тримають сьогодні наші позиції, дають відсіч ворогів. Якщо би не вони, ми вже з вами тут не говорили. Для нас 26 березня – це є новий день народження. Тут разом зі мною – це Євген, це Костянтин, який тут, це Андрій і це Олександр. Мужні хлопці, які, незважаючи на ту небезпеку, ми доставили ту допомогу, яка потрібна була для чернігівців і для Збройних сил України. Незважаючи на цей обстріл. Але насправді для нас всіх це 26 березня, це новий день народження для нас п'ятьох. Хочу подякувати нашим хлопцям, які тут сидять. Якщо б не їхній професіоналізм, якщо б не їхній вивочка, то ваш покірний слуга вже би тут не сидів. Але все буде добре, ми переможемо. Користуючись нагодою, дякую також Ніжинському міському голові, який допоміг з евакуацією, тому що наш автобус фактично вийшов з ладу через постріли, тобто майже решето. І хочу подякувати. Насправді сьогодні війна ближче, ніж нам здається. Тому ще раз бажаю нам всім перемогти. Ми переможемо. Ворог буде розбитий. Слава Україні! Героям слава!